дня. Я Наталія, портал maklera.net. Я дивлюся оголошення, ви продаєте нерухомість. Скажіть, будь ласка, ви є її власником чи представляєте агентство нерухомості? Це ваш власний об'єкт, так? А як я до вас можу звертатись? Так. Дуже приємно, пані Олександра. У мене є до вас пропозиція. Ви маєте можливість розмістити оголошення про продаж вашої нерухомості на порталі оголошень maklera.net. У нас створена можливість розміщувати до 12 фото об'єкту, в тому числі його план, короткі відео тривалістю до 7 хвилин, а також об'єкт можна буде знаходити в радіусі від місця знаходження, тому що ми вказуємо його точне місце розташування на інтерактивній карті України. Ваше оголошення з моменту подачі на Maklera.net на протязі доби з'являється іще на 60 сайтах в інтернеті. Всю роботу по розміщенню будуть робити за вас наші спеціалісти, тобто ви таким чином економите свій час і немає потреби вже подавати оголошення на інші портали, тому що це зробимо за вас ми. Послуги порталом є платними. На 3 місяці публікації одне оголошення коштує 150 гривень. От, для того, щоб ми могли співпрацювати... Я зрозуміла. Добре. Добре, я вам бажаю вдалих продаж. До побачення.